Один, два, три, потягли! Так учні цієї школи починають навчальний рік. Сьогодні тут на подвір'ї літають дрони і їздять квадроцикли. А ще повно військових машин. П'ятикласник Денис випробовує військову автівку на гучність. На такій їздить його батько. Він служить у ЗСУ. І хлопець добре знає, чому потрібні такі машини. Щоб, наприклад, забирати там якихось поранених, там військових брати. Так, військових. Поранених. Тато Дениса разом із побратимами завітав до школи, щоб діти мали можливість познайомитися із захисниками та їх спорядженням. Познавання для дітей буде і патріотичне виховання. Діти починають розуміти, вони передають кошти, збирають, і діти повинні зрозуміти, куди вони їх збирають, куди вони використовуються, тратяться, на кого тратяться. І підтримка, во-первых, кожній дитині приємно, що приїжджають і військові. Бійці розповідали учням про роботу саперів і медичну службу, а головне – ділилися реальними історіями. Він ще був моїм другом, ось він в 17-му році підписував. Школярі мали можливість ще й допомогти, охоче долучилися до плетіння сіток і кікімор. Діти зацепилися, пішли паралельно, дуже легко. Одразу після роботи – примірка та кілька фото на згадку. Мені дуже подобається, що проводять такі заходи. Треба допомагати армії, все-таки треба підтримувати дух народу. Радіють цікавості дітей і волонтери. У школі подібний захід проводять вперше і, переконані, не востаннє, бо користь від таких зустрічей чимала. По-перше, залучається дрібна моторика, це дуже корисно. По-друге, вони відволікаються від своїх планшетів, телефонів, смартфонів, телевізора, це теж корисно. А по-третє, вони таким чином роблять свій внесок в нашу спільну перемогу. І, на мій погляд, це є надважливо. Лише у цьому навчальному закладі фактично кожна сьома дитина має когось на фронті. Більше 100 дітей, батьки зараз перебувають у Збройних силах, батьки, дідусі, рідні, близькі. Діти теж це співпереживають, і тому і батьки намагаються все робити для того, щоб якимось чимось допомагати. Дітям, з одної сторони, ми дуже роблять добру справу, а разом з тим, це теж для них пізнавальний такий захід. Після кількох годин спілкування учні взяли з військових обіцянку побачитися знову. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».